Вчора, 9 червня, співробітники Раківського районного відділу поліції отримали інформацію, що 43-річний місцевий мешканець може бути причетним до незаконного зберігання наркотиків. Оперативники спільно з працівниками управління боротьби з наркозлочинністю зупинили фігуранта в райцентрі. У його автомобілі марки «Нісан» правоохоронці виявили кристалічну наркотичну речовину бірюзового кольору. За даним фактом, в поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України. Наразі поліція встановлює канал постачання цих наркотичних речовин. Слідство у справі триває.